Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живого телебачення» і «Живого радіо» «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. «Добра розмова» – це програма, яка виходить в ефір як продовження ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви. Ініціатива має промовисту назву «Зцілення ран війни». Ми спілкуємося з нашими гостями у студії про те, як витримати страшні навантаження цієї повномасштабної війни, дати раду собі і підтримати свого ближнього. І це не просто якісь там рекомендації, це власний досвід кожного нашого гостя, кожної нашої гості. І у цьому досвіді, у цій розмові для кожного, хто нас слухає і дивиться, вимальовується десь відповідь на його питання, якщо людина ставить перед собою певні питання у цій страшній війні, у житті, у цій страшній війні. Я зачитаю вам для початку невеличку цитату із соціальної сторінки нашої гості, а потім вам її представлю. «День 16 березня назавжди розділив моє життя і життя нашої родини на «до» і «після». 2 роки, як живемо у розлуці з тобою. За 2 болісних і виснажливих роки заробив ось нагороди. Далі йдуть фотографії нагород на сторінці. Вони холодні, і я зігріваю їх теплом своїх долонь і теплом своєї душі. Краще би їх не було, а ти би був з нами. Але як є, на все воля Божа. Ми з дітьми щомиті чекаємо тебе додому і молимось Богові, щоб приніс таку жадану і довгожданну перемогу». Це цитата із сторінки Майі Нагорняк, нашої гості сьогоднішньої. Вона кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри аудіовізуальних медій Навчального наукового інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка і дружина воїна, як ви вже могли зрозуміти. Пані Майю, я вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаю усіх наших слухачів і глядачів. Я бачу, що я розчулила вас цією цитатою, очевидно, тому що вам болить, так. Ви щоденно про це думаєте, але справді 2 роки ви вже як дружина воїна. Скажіть, будь ласка, чим чоловік ваш займався до того, як вирішив взяти до рук зброї? 2 роки і 1 місяць, якщо бути точнішим, бачите? Мій чоловік Андрій, він не мав жодного стосунку до військової справи, не мав жодного військового досвіду. Був людина абсолютно мирної професії, мирного фаху. Він працював перекладачем і репетитором, навчав діток німецької і англійської мови, тому що він за фахом філолог іноземної філології. Власне, закінчив Харківський університет імені Каразіна за фахом перекладач з німецької та англійської мов. Оцей березень, коли він взяв до рук зброї, це була для вас несподіванка, чи ви знали, що так буде? Це була повна несподіванка, тому що ми 25 лютого, на наступний день після війни, 25 лютого 22-го року, вирішили поїхати до мого рідного містечка Володимир на Волині. Це поруч із польським кордоном. І буквально за 2 тижні він пішов до військкомату, пройшов медкомісію доволі скоро, за якихось там півгодинки, і вийшов, сказав, що за кілька днів його вже забирають. Угу. Це була для мене абсолютна несподіванка. І я, чесно кажучи, була вражена, але він мені сказав таку річ, що ти мене не відмовляй, тому що, знаєш, я мушу йти. Якщо я не піду, то як я буду дивитися в очі тобі, доньці, знаєш, і синові, розумієш? І якщо кожен десь буде ховатися, кожен буде шукати якісь приводи, аби не йти, придумувати собі якісь причини і так далі, то що тоді буде? Тоді сюди прийде Путін, прийде путінське військо, так? І нас тоді захопить, не буде нас, не буде України, не буде нашої землі. Тому я прийняв рішення, і я йду. Ну, що залишалося? Тільки прийняти цей вибір, його погодитися з ним і, власне, змиритися. А як діти це сприйняли? Знаєте, діти були спочатку шоковані, от теж якось намагалися
сказати про те, що, ну, не те, що, знаєте, це там не треба робити, тату там не йди і так далі, але трішки так були заскочені, ошелешені і казали: тату, а як же ми? І все. От він сказав, що ми знаходимося на своїй рідній землі, в маминому рідному місті, тут є мама, тут є бабуся, з вами все буде добре, власне, але я мушу йти. Ну, діти в нас дорослі, вже підлітки, на той час їм було 13 і 16 років, то вже, власне, не маленькі діти, ну, тому так теж прийняли цей вибір. Коли ви вже залишилися з дітьми самі, чоловік пішов до війська, очевидно, на вас лягла не тільки психологічна така психологічний тиск, а ще і фінансовий. Вам треба було, напевно, чоловіка і одягти, і спорядити. Ви цим почали займатися? І чи ви знайшли в цьому хоч якусь розраду, аби не думати про погане? Так, ви знаєте, це був дуже складний період. Березень 22-го року був надзвичайно холодний, навіть холодніший, ніж теперішній березень, мені здається. Коли чоловік пішов, він, ну, така от деталь, так, художня подробиця. Ми приїхали до мами, і він був у весняних туфлях. Ну, таке, знаєте, не можна сказати, що там тепле взуття, таке, бо думала, що вже буде тепло, весна. У цих туфлях його і забрали, він поїхав, і десь перші 2 місяці він був у цих туфлях. Не було взуття для нього, тому що він має великий розмір ноги, 45-й, приблизно 45,5, там під 46-й навіть, і не могли йому знайти берці. Тому я у Володимирі ходила, шукала. Це була страшенна проблема, тому що на той час не можна було знайти. Всі ж одягали своїх рідних, так, що могли. Так, так. І я ходила в своє педучилище рідне, яке я закінчила перед журфаком. Це Володимир-Волинське педагогічне училище імені Агата Ангела Єфімовича Кримського. Ми ходили всією родиною, власне, і чоловік теж, як тільки приїхали, ходили в педучилище плести маскувальні сітки і примари. А директор педучилища Микола Севельєв, мій однокласник колишній, і одного разу він приніс мені ці берці. Тобто в нього були десь там ще з мирного життя, бо він захоплювався риболовлею і, власне, ходив на риболовлю в цих черевиках великих. Він приніс ці берці, грубі такі шкарпетки, віддав їх мені, і я тут же їх переправила чоловікові. Потім я шукала і для нього штани, камуфляжку, потім курточку, так, таку. І все це переправляла. Він тоді був на Рівненському полігоні, там в них було навчання. Я туди новою поштою все переправляла. Але з берцями то була окрема історія. Ви знаєте, я навіть написала такий твір. Я, між іншим, подала його на конкурс «Честь професії». Не знаю, переможу чи ні, але річ не в тім. Написала нарис в свою рідну газету Володимирську, яка називається «Слово правди». Нарис мав таку назву «Мій Андрій» і складався із 3 частин. Так от перша частина називалася «Берці». Я там описала свої ці довготривалі пошуки от того взуття. І, очевидь, оці страшні думки, які рояться в ці перші дні, розуміючи, що стежили за інформаційною стрічкою, що там відбувається на Київщині, як вони йдуть, ці окупаційні війська, як вони заходять уже в ці наші квітучі передмістя, ще якраз перепліталися з тим, що треба було одягнути чоловіка і треба було, як ви кажете, допомагати одразу армії. Бо я вловила цю вашу фразу, ви одразу пішли плести сітки. Так. Що для вас було це? Рятівна якась ниточка в житті, чи цілеспрямована якась така діяльність для підтримки армії? Як ви розцінюєте? Знаєте, я з перших днів зрозуміла, що мій порятунок у тім, щоб вибудувати собі певний ритуал свого життя. Він в мене, власне, був завжди, ще до війни, задовго до війни, бо я є людина дуже дисциплінована. І дуже сумлінна, скажімо так. Перепрошую, що хвалю себе, але це треба сказати, щоб пояснити, чому річ. І я вранці, коли прокидаюся, я
довгий час молюся. Це хвилини 40, 50, а може навіть більше, в залежності від того, скільки молитов читаю, як читаю, і так далі. Потім я йду на стадіон, бігаю собі. Я займаюся спортом трошки так. Підтюпцем бігаю, там 2 кілометри, 2,5 щодня. А потім я собі вирішила, що я піду під училище, там, де я вчилася, там, де мене знають, і ще лишилися викладачі, які мене навчали, щоб щось робити, щоб бути корисною, і щоб швидше час мені так ішов. І я собі ходила туди щодня, і діти мої ходили. Ми плали сітки, багато було містян, які приходили, багато переселенців вже було, тому що поруч з педучилищем був гуртожиток, де їх могли розмістити, і ці люди там жили. Тобто багато було нових знайомств, багато було розмов. Ми сиділи, плали по 5-6 годин, ми плали ці сітки. Всі. І для снайперів примари робили. Мені примари більшою мірою вдавалося. Примари мені... – це те, що ще кікімори називають так, такі, так? Так, так. Ну, кікімора – це російською, так. Примари мені більше вдавалося, мені тому що, власне, знаєте, це така робота більш індивідуальна. Тобто ставлять перед тобою такий станочок, і ти сидиш сам. Так, а сітка, то там, де багато людей. Колективна робота. Так, так. А я собі навушники, якийсь вебінар слухаю, так? Чи, наприклад, там музику собі, там щось, і плету тою примару собі. Угу. Було так цікаво. І це мене, ви знаєте, рятувало на початках. Угу. Це мене рятувало. Я дуже добре пам'ятаю страшні дні, якщо не помиляюся, з 21 на 22 березня, коли на Рівненський полігон був прильот. І з Андрієм не було зв'язку кілька днів. Було зв'язку, але в нас у будинку, де живе моя мама, сусід теж військовий. І ми попросили дізнатися, в нього там якісь знайомі були у Рівному, попросили дізнатися, де він, що він. А то, знаєте, цих 2 дні ми просто сиділи і ридма ридали всі. І мама моя, і я, і діти. Бо ми не знали, що, де і так далі переживали. Там були ще загиблі і поранені. І вдалося дізнатися, що він прийшов і сказав, ваш чоловік у лісі. Чому він в лісі, невідомо. Тому що ну, це ж був полігон, ліс. А вже ще кілька днів пройшло, і Андрій подзвонив, і ми стали говорити, кажу, сказали, що ти у лісі. Що таке трапилося? Він каже, ми втікали. Ми втікали, був наліт, ми втікали, каже, ну, були в лісі. Угу. Ото, звичайно, стало легше. А то, знаєте, ну, коли ти не маєш зв'язку, і день, і два, і три, і чотири, і не знаєш взагалі, що думати, то це дуже важко. Знову ж таки, плетення сіток і примар виручало. Знаєте? А як легше було переносити оцю невідомість, коли ви були там, на Волині, чи коли повернулися до Києва? Бо пам'ятаєте, навесні 2022 року здавалося, що в Києві вже все звільнення і буде все спокійно, але не так сталося, як гадалося, і часи дуже змінилися. То де вам було легше чекати звістки від чоловіка і взагалі перебувати? Знаєте, мені легше було там. Набагато легше. Тому що це моє рідне місто. Там, як то кажуть, я знаю кожен камінець, кожен бур'ян, він мені дорогий. Там похований мій тато, якого вбили на Майдані 10 років тому. Я мала можливість щодня ходити до нього на цвинтар, бо він похований на старому цвинтарі у центрі міста. Я мала можливість розмовляти з татом. Мене дуже мама підтримувала. Там мої вчителі, я там школу закінчувала 8 класів, я там закінчувала педучилище та 4 роки. Багато знайомих, рідних і так далі. Мені там було простіше. Знаєте, там зовсім інакше повітря, там зовсім інакші люди, стосунки між людьми. Містечко маленьке, провінційне. За день можна пройти, як то кажуть, уздовж і впоперек. Однокласники, однокурсники. Розумієте? Тобто мені було цікаво, тому що я завжди собі якісь придумувала активності, знаєте, чи там якась виставка організовується, ми вже туди йдемо, чи там розписуємо там яйця до Великодня, вже туди там, або що. Ну, такі, або ж просто прогулянки, знаєте, от рідна земля і корені, воно такі
багато значить. Зв'язок з чоловіком впродовж цих всіх років його перебування в Збройних силах, вочевидь же ж після Рівненського полігону він потрапив і в інші гарячі вже точки. І, напевно, було вже набагато важче, аніж чекати звістки з Рівненського полігону. Були критичні моменти? Так, звичайно. Були критичні моменти, коли вони стояли на Черкащині, потім Харківщині, зараз вони на Донеччині, північ Донеччини, селище не буду називати. Угу. От, звісно, що є прильоти постійні, тобто, але, слава Богу, є зв'язок. Так, тому що коли вони були на Харківщині, стояли в одному селі, доволі великому, на превеликий жаль, цього села вже немає, розбомблене, але це вони там стояли у 2023 році, тоді зв'язок був не дуже добрий. Ну, але, знаєте, я завжди якось так намагаюся уявити, що я, мої діти, Андрій, мама, ми всі під якимсь таким куполом. І от вранці встаю, і я собі малюю цей купол такий уявний, захисний. І багато часу приділяю молитвам. Знаєте, це не тільки вранці. Якщо в мене є вільна хвилинка, я завжди відкриваю молитовник. Ви б побачили мій молитовник, от шкода, що я його не взяла в руки. Він, ви знаєте, вже такий масний. Але він намолений. І такі вже розпадаються, я вже їх скотчем попереклеювала. Ну, взагалі, це щось неймовірне, та книжечка така вже, сторінки розпадаються, я їх клею там і скотчем, і клеєм, і так далі. Але тільки випадає вільна хвилинка, я молюся Богові, і я знаю, що Андрій живий, і що все буде добре, і що його побратими живі. Я тих хлопців всіх знаю по іменах, і я за них теж молюся, і за їхні родини. Тому що Андрій служить в іноземному легіоні Збройних сил України. Так, як перекладач, людина, яка знає мови. Він потрапив туди. Так. Тому я знаю цих всіх хлопців на імення. І, власне, ну, знаєте, у вільний час, коли немає боїв там, чи, наприклад, якісь там в них передислокації, так, чи передишки, він навчає іноземців української мови. Так? Тому що хлопці виказують інтерес. Угу. Поляки, чехи, британці, американці, навіть свого часу був і китаєць один, наприклад. Так? От, він просив мене придбати йому книги, і я придбала книги з української мови для початківців, так? Для іноземних громадян. Він давав уроки української мови, він теж там каже, що це йому допомагає, трошки така як розрада, так далі. Але я завжди знаю, що Господь милостивий, і Господь збереже мене і мою родину, і намагаюся в молитвах завжди про це говорити, просити. Чи Бога. Спілкуєтеся ви з родинами тих воїнів, які десь поруч з вашим чоловіком? У нас була дружина військового, яка казала, що так, у нас є така спільнота, ми передзвонюємося, ми дізнаємося про потреби, вони комунікують. Чи у вас також практикується таке із родинами тих, хто воює поруч з вашим чоловіком? Ну, ви знаєте, ні, тому що Андрій в іноземному легіоні, в нього родини всі хлопців за кордоном, далеко, тому я не маю, скажімо, таких зв'язків, але я намагаюся брати участь у вебінарах, які зорганізовуються для дружин військових, для дітей військових. Часто беру участь у таких заходах, і вони певною мірою допомагають, знаєте, хоча ефект тимчасовий, але поза тим. Для мене і це теж є важливим таким. Тобто, радше спілкуюся в такому режимі з цими людьми, тобто це онлайн-зустрічі, там, де ми можемо вільно поговорити одна з одною, причому не знаючи одну, тому що кожного разу це нове якесь товариство, нові люди, знаєте, і це теж цікаво є таким чином. Ордени, нагороди, я з цього починала, ви їх сфотографували, виставили на своїй сторінці. До речі, якщо комусь цікаво, то на сторінці пані Майі Нагорняк ви можете побачити ці фотографії і цей допис, і це такі красиві хрести. Що це за нагороди для вашого чоловіка? За що його нагородили?
Торік у січні, 11 січня, Андрій був поранений. У бою він дістав поранення, і 4 місяці він був на реабілітації тут у Києві, вдома. Це було трошки простіше, звісно, з одного боку. Так, а з другого боку, я весь час мала бути при ньому, тому що ми їздили на перев'язки до лікарні, на огляди до лікаря. Тобто я була при ньому, знаєте, весь час. Він дістав нагороду Хрест іноземного легіону, це їхня така, ну ніби як внутрішня така відзнака, так, за хоробрість, за мужність. Також у нього є медаль ветеран війни, тому що він вже третій рік, так, і в нього ще є срібний хрест теж. Поранення, ваша реакція на це? Ой. Якщо можете поділитися цим, тому що, можливо, це було надто емоційно і не дуже хочеться згадувати, однак ви ж собі із цим дали раду. Якось вже ви зцілили свою цю рану, і рану його також спільними зусиллями. Це було дуже страшно, ви знаєте, в січні його відпустили на кілька днів, щоб зустріти Новий рік 2023. Він побув буквально 31-го. Грудня і 1 січня о 6 ранку він вже поїхав, тобто це навіть не доба була. Угу. Ми зустріли Новий рік цей, і він поїхав. А вже 11 січня він отримав поранення у Харкові, в госпіталі. Йому зробили операцію на коліні, його було роздроблене коліно. І 19 січня приїхала карета швидкої допомоги до під'їзду і... Відкриваються двері, і це на ношах. Людину, знаєте, це... А це чому до під'їзду, шок. Не до лікарні? Додому? Ну, це були вихідні дні, і його привезли вже. Сказали, що він вже може вдома бути. Коли його прооперували, він там, ну, такий гострий період перший був там, в Харкові, в госпіталі. Потім стан вдалося стабілізувати, і сказали, що можна вже бути вдома і ходити у лікарню, в поліклініку за місцем проживання. Звісно, що він був перший час на милицях, не ходив, доводилося щодня робити перев'язки, це купа ліків, як ви розумієте, гроші відповідно, так, тому що це все не дешеві речі, не дешеві ці ліки. Але, ну, знаєте, до честі сказати, він от був у гіпсі, нога в гіпсі, причому так вся нога від стегна до щиколотки. Права нога. Але ж оскільки він перекладач, як я казала на початку, то він собі знайшов таку втіху. Десь у Німеччині наша знайома написала казку. Це відома українська психологиня, терапевтка Іванна Братусь. Вона пише казки українською мовою. Вона попросила перекласти ці казки на німецьку. Ну, тоді в Німеччині. І це виявилося. Він сидів. Стіленням для людини. Сидів. Йому так важко було, тому що, ну, він не є перекладач, скажімо, з художнього мовлення. Так? Це для нього було щось. Він обклався словниками, він собі кожне слово там сидів, дивився. Йому не подобалося, він перекладав, ворвав, викидав у смітник. Потім знову починав щось робити, нарешті таки переклав ту казку. І це його порятувало морально, і не тільки його, і мене так само. Але, ну, ви знаєте, важко було в якому сенсі, що ж, і треба було й на роботу ходити. Так, це пари ж були. Слава Богу, на той час ми були повною мірою онлайн. Тобто я була весь час вдома, мені треба було тільки готувати візуальний матеріал, так, презентації ті всі слайдові, так, а вони в мене були зроблені ще напрацьовані ще до війни, там тільки треба було внести корекції. Слава Богу, що був онлайн, на той час не треба було бігати в інститут, бо це не близький шлях. Ну і, власне, вранці йдемо в поліклініку, в лікарню, там на перев'язки, на процедури, на реабілітацію, ті всі спортзали. От потім швиденько їдемо додому, звісно, таксі, тому що інакше не встигали. От потім пари, ми навчаємось в другу зміну, потім пари, потім знову перев'язки ввечері. Ну і таким чином, знаєте, оцих було 4 місяці, які давалися на реабілітацію, 120 днів рівно. Так, ми їх гідно прожили, витримали.
Чи сподівалися ви, що він не піде більше на війну? Та, ви знаєте, у нас навіть сварки були дуже серйозні. Були сварки, тому що, розумієте, з такою ногою і в такому віці воно вже ж не так швидко гоїться, як в молодого хлопця. Андрієві ось 1 травня буде вже 57 років. Я просила не йти вже більше. Розумієте, і діти просили. Ми страшенно сварилися на цьому ґрунті. Страшенно. Але ні, це було неможливо. Втримати було неможливо практично. Мені всі знайомі казали, не пускай його, не пускай. Мама казала, не пускай його, тітка казала, не пускай. Я кажу, ну як? Як мені його не пустити? Лягти на порозі чи як мені зробити? Ні, я піду, ти що, там хлопці мої і так далі. Ну, після поранення, звісно, що йому зараз так стали давати таку роботу, більше пов'язану із забезпеченням війська. Він рідко ходить на позиції, тому що хлопці його не беруть. По-перше, вік, по-друге, поранення. Він не може бігти, він може швидко ходити, а бігти він не може, з поля бою він не втече, однозначно. Тому він готує їсти, він дуже гарний кухар. До війни він нас вдома готував. Не я готувала, Андрій готував. Він дуже гарний кухар, він повністю взяв на себе цю справу. Він готує домашню їжу для хлопців з тих продуктів, які привозять волонтери. Їх гарно забезпечують, з його слів. От він кожного дня їм там щось таке, знаєте, домашнє робить. Ну, то якийсь борщик, то супчик, то вареничок, то пельмені, то якісь там пироги, то оладки, то млинці. Тільки надсилає мені фото, і я дивлюся собі. Та навіть я такого не роблю вдома, знаєте, тому що завантаженість. А він гарно їх там годує, плюс займається бойовими комплектами, тобто видає це все спорядження, слідкує, щоб все було в порядку. У тих хатах, де вони там стоять у селі, взимку пропалює всі хати, так, щоб було тепло, тобто і за цим стежить, прибирає і так далі. Тобто на ньому повністю вся логістика. Ну і його, вочевидь, підтримує ваша молитва, як ви кажете, адже що як не це, і ваша довіра, і ваша підтримка. Єдине, що і ви потребуєте підтримки, але я розумію, що підтримку ви собі знаходите сама. І розумієте, що ніхто, крім вас, її не знайде і вам не надасть. І це дуже і дуже важливо. І щоб уже завершити першу частину нашої розмови, а ми, власне, говоримо з вами у цій частині, як з дружиною військового, я би хотіла запитати, наскільки змінилося ваше життя в тому сенсі, що чого ви зараз найбільше чекаєте і що для вас найважче? Ви знаєте, все-таки найважче випробування – це чекання. От пам'ятаєте, як колись сказали, найважче – це чекати і наздоганяти. І я зрозуміла, що, напевно, Господь мені посилає оце випробування чеканням. Я стала міркувати над тим, як мені бути з цим. Тому що 16 березня виповнилося 2 роки, як вже Андрій на війні, і я собі якось навіяла таку думку, що все, 16 березня 2 роки, він повернеться. Звідкилясь це взяла? Знаєте, от якось так, ну, переконала саму себе, чи абсолютно безпідставно, але я гадала, що 2 роки, ну все, вже термін там проминув, 24 місяці, коли я написала, а він каже, а звідки ти це взяла? Хіба ми колись про це говорили? Хоча б якісь натяки були? Я кажу, ні, ну але ж 2 роки. І що 2 роки? А треба 3, уявляється, там за законодавством, так? Угу. Тобто ще на рік. Це за контрактом, так? В нього нема контракту, він не підписував контракт, але за законодавством треба все-таки, щоб було 36 місяців. І я, ви знаєте, була після 16 березня, в мене настав якийсь такий перелом. Я дуже сильно плакала у ті дні, десь так дня 2 чи 3. Знаєте, я просто так ридма ридала, думаю, ну чому так? Вже ж все-таки 2 роки, вже ж міг і звільнитися, і прийти. І я зрозуміла, що це таке Господь дає далі випробовування мені цим чеканням. І
думала над тим, як зробити так, щоб воно не було таким, знаєте, тягучим, таким болісним. Тому що, ну, насправді це дуже важко кожного дня, знаєте, жити і розуміти, що може бути приліт до них, так, їх дуже сильно обстрілюють. Ну, може бути і до нас. І до нас, так, і там. Ну, там інтенсивніше це все відбувається. Звісно, що і жити телефоном, так, там кожних 10-15 хвилин глипати в телефон, знаєте. Як себе порятувати? Чим себе зайняти, щоб це чекання не так сильно давалося в знаки? От, я намагаюся робити щось цікаве, щось корисне. Відколи почалася війна, я стала вести щоденник. Я вже списала 2 зошити, вже третій списую. Гробезні такі зошити. Знаєте, я зараз відкриваю перший зошит, я почала його писати 1 березня 22-го року. Чому 1 березня? Тому що до того часу книгарні всі були зачинені в нашому місті, не було де купити навіть блокнота грубого такого. Я зараз відкриваю той щоденник і прочитую, і думаю собі, а як я взагалі могла це все пережити, про що я писала? І тоді ж було важче, хоча з одного боку, можливо, і так. А з іншого боку, ми ж тоді сподівалися, що от місяць-два, ну нехай півроку там все закінчиться. А зараз ми не знаємо, як надовго це все розтягнеться, так, ця війна. Тому я намагалась писати щоденник. Я відчула, що коли я пишу, мені стає легше. Я намагаюся, знаєте, жити активним життям. Я часто ходжу у театри, у філармонії. Це все те, що я робила і до війни. Так, але зараз, можливо, частіше я це роблю. Я намагаюся брати участь в різних заходах, вебінарах і так далі. Знову ж таки, робота рятує. Багато ходжу пішки. Я на роботу з роботи пішки йду до метро. Не користуюся маршрутками там, чи тролейбусами. Ну і, власне, знаєте, я зараз тільки думаю про те, наскільки ще мене вистачить. Тобто, де мені ще брати ресурс? Оце є проблема. Тому що чекання, воно випалює зсередини. Знаєте, і міркуєш над тим, що ще може бути? Які ще заняття, які можуть тебе з цього витягнути? Ну, ось таким чином. Мені здається, що у коментарях під цим відео, можливо, хтось напише і про свій власний досвід, а можливо, щось запозичить із досвіду нашої сьогоднішньої гості. У добрій розмові ми спілкувалися із кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри аудіовізуальних медіа Навчально-наукового інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка Майю Нагорняк. Але стежте за нашими анонсами. У нас буде ще одна добра розмова з нею, і ми поговоримо вже у ній про інші теми і про інші виміри нашого сьогоднішнього життя у час повномасштабної війни.